Оголошені НАЕК «Енергоатом» наміри щодо підвищення рівня води в Олександрівському водосховищі та запуску двох нових об'єктів на Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції викликали негативну реакцію науковців та екологічних громадських організацій. Відповідне звернення до керівників держави опубліковане на сайті Національного екологічного центру України. Проти цих планів «Енергоатому» виступає і Миколаївська обласна військова адміністрація. Наразі рівень води в Олександрівському водосховищі на позначці 16 метрів. Екологи, обласна влада та громадські організації виступають проти будь-якого підвищення, оскільки це знищить історично-культурні пам'ятки та може погіршити екологічну ситуацію в регіоні. Так як наразі вони не можуть обґрунтувати законність підняття рівня до 27 метрів, тому що порушується низка законодавчих і міжнародних документів, вони вирішили проштовхнути 16,9 метрів, але як технічну альтернативу розглядати і 27. Тобто, на нашу думку, це є такий проміжний етап, який вони наразі можуть провести, користуючись воєнним положенням, адже на сьогодні громадськість і дії громадськості дуже обмежені. Велика кількість наших громадських діячів, активістів наразі служать ЗСУ і захищають Україну і ніяк не можуть прийняти участь в громадських обговореннях навіть. Крім знищення частини унікального комплексу культурно-історичної спадщини, говорить екологиня, внаслідок додаткового промислового втручання у природній стан річки Південний Буг постраждає екосистема та погіршиться якість води. Це сьогодні напряму стосується жителів Миколаєва. У міському водопроводі вода з Південно-Бузького лиману. Повідомлення про плани «Енергоатому» опубліковані в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України з 7 липня по 3 серпня цього року. У документі щодо завершення будівництва Ташлицької ГАЕС у розділі «Соціально-економічне обґрунтування» зокрема вказано: забезпечення об'єднаної енергетичної системи України, в якій спостерігається гострий дефіцит маневрових потужностей, надзвичайно необхідною високоманевровою балансуючою електроенергією для регулювання графіка навантажень, створення аварійного та частотного резервів для підвищення надійності енергопостачання промислових підприємств та населення. Крім того, під час будівництва та експлуатації Ташлицької ГАЕС створюються додаткові робочі місця для місцевого населення. У процесі здійснення діяльності передбачаються витрати на соціальний розвиток регіону та екологічні заходи із збереження природного та культурного надбання в зоні впливу Ташлицької ГАЕС. Позицію обласної державної адміністрації висловив виконуючий обов'язки керівника управління екології та природних ресурсів Дмитро Мац. Позиція облдержавної адміністрації була висловлена в зверненнях тоді голови обласної державної адміністрації до керівництва держави, до Міндовкілля, до Кабінету міністрів щодо ретельного розгляду цього проєкту і недопущення незаконної реалізації проєкту на території області. По-перше, це дотримання законодавства в сфері охорони навколишнього середовища і доступ до цього процесу, до прийняття рішень громадськості, як це передбачено і законом про ОВД, і з спрямуванням до європейських стандартів в галузі екології. Федір Бондар, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.